Я вважаю, що ми маємо право жити світлим дитинством і світлим майбутнім, що ми маємо право жити без страху. Ці сердечка – це як любов до країни, бо я дуже сильно вважаю, що вона сильна, і я її дуже люблю. А ось ця квіточка, вона росте, і це означає, що як любов до моєї країни з кожним днем росте. ЗСУ настільки сильне, і волонтери, і взагалі у нас така країна класна, що все дуже-дуже швидко закінчиться, і що ми переможемо обов'язково. 170 учнів запустили повітряних змій зі своїми малюнками в обласному центрі, розповідає координаторка акції Оксана Ратушняк. Педагогиня каже, приймали участь діти з 3 по 7 класи. Вперше в Україні за підтримки британської команди, яка готує Євробачення, сьогодні відбувається подія, яка називається «Земля, небо, будинок, мрія». Проєкт запуску дитячих повітряних зміїв. Сьогодні діти в Україні, в 4 містах України і в Ліверпулі одночасно о 12:30, це було домовлено один час, підняли у небо свої повітряні змії, на яких вони намалювали свої мрії. І символ Євробачення 2023 року, саме повітряний змій, сьогодні злітає в Україні, адже ми не приймаємо Євробачення, але є його організаторами. Про емоції дітей, які розмальовували повітряних змій, Оксана Ратушняк розповідає так. Це неповторні емоції. Вони отримують ці змії в коробочках малесеньких. Як вони складали їх, як вони розмальовували. Вони так чекали цього дня. Обрано 4 міста. Якщо подивитись на карті, вони так і утворюють змія. Це Київ, Львів, Хмельницький і Полтава. Це дуже круті емоції, тому що це є наше дитинство, воно кольорове і потрібно ним насолоджуватися. Аліна Мельничук каже, з першого разу не вдалося запустити повітряного змія в небо. Мені дуже подобається його запускати, адже він так гарно летить. Буває, звісно, не виходить, але нічого страшного, я не засмучуюся. Оце все означає те, що ми хочемо перемоги, оце означає, що ми дуже любимо свою країну. За словами Оксани Ратушняк, одночасно в 4 містах України запустили в небо повітряні змії 500 дітей. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.